Ризики держзакупівель. Уряд планує запровадити цінові обмеження, з якими компанії-постачальники зможуть претендувати на участь у державних тендерах. Йдеться, зокрема, про закупівлі, які проводить Міноборони для потреб наших армійців. Відомстві вважають, що такий запобіжник не дозволить недобросовісним претендентам маніпулювати вартістю продукції. І ще один запобіжник – ретельна перевірка контрагентів. Цим займатиметься новостворена у Міноборони агенція «Державний оператор тилу». Власне, про неї ми далі будемо говорити з Дмитром Клименковим, заступником міністра оборони. Він з нами напряму у зв'язку. Пане Дмитре, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, державний оператор тилу. Напередодні ви зазначили, що це новий інструмент у закупівлях, який повністю візьме на себе увесь функціонал цих закупівель. Розкажіть, будь ласка, як працюватиме цей інструмент і, власне, наскільки він буде незалежним від Міноборони? Державний оператор тилу – це державне підприємство, агенція закупівель в сфері оборони. Вона здійснює забезпечення Збройних сил України за напрямками харчування, речове забезпечення, паливно-мастильні матеріали тощо. Тобто буде забезпечувати повністю Збройні сили України тиловими всіми речами. Вона буде, по певної міри незалежна, але оскільки це структура, яка входить в Міністерство оборони, то, звичайно, відповідні аудити, відповідні перевірки будуть, це навіть не обговорюється. А якими напрямками закупівель займатиметься це відомство на першому етапі? І чи планується з часом збільшувати кількість цих напрямків? Напрямки, які я вже сказав, це на сьогоднішній день це харчування, речове забезпечення, паломастильні матеріали і все, що визначить Генеральний штаб для потреб тилового забезпечення, буде займатися виключно на 100% агенція закупівель або державний оператор тилу, як це можна по-різному називати. Я маю на увазі, чи можна очікувати, що колись, наприклад, ця агенція буде закуповувати, приміром, дрони або такмед? Ні. Дивіться, дрони, це вже на сьогоднішній день Міністерство оборони, ми розділили летальні, нелетальні закупівлі. Я відповідаю і за один напрямок, і за інший напрямок, і все, що летальне, це інша агенція. Коли оператор запрацює на повну силу, за яким механізмом будуть, власне, здійснюватися ці закупівлі до того часу, як він запрацює? Дякую за запитання, це дуже важливо. Ми очікуємо, що за напрямом харчування агенція закупівель у сфері оборони почне роботу з грудня. Щоб підприємство юридично запрацювало на повну потужність, лишилося, щоб Кабінет міністрів підтримав дві постанови, запропоновані Міністерством оборони. Щодо однієї постанови, то ми вже очікуємо позитивне рішення. Друга постанова – поки знаходиться ще на стадії погодження, після прийняття постанови агенція запрацює на всі 100%. До кінця року ми запровадили тимчасові зміни в порядку закупівлі разом із громадськістю, разом із Антикорупційною радою. Ми детально проаналізували торги, які Міноборони проводили раніше, і вирішили встановити антикорупційні запобіжники. Що це запобіжники, маю зазначити, це дуже важливо. Цього разу ми оголошуємо торги не на півроку, а на 3 місяці. Постачальники будуть забезпечувати Збройні Сили України з січня по березень включно цього року. Наступного року, 24-го. Це потрібно для того, щоб на повну потужність запрацювала агенція. Інший запобіжник, згідно правил, кожен учасник торгів приходить на них із каталогом, в якому 409 найменувань продуктів для ЗСУ. Відтепер на ці продукти ми встановили верхню і нижню граничну ціну – КЕПи. Відсутність цих меж раніше дозволяла для недоброчесних, скажімо так, учасників торгів маніпулювати цінами продуктів. Деякі постачальники ставили дуже низькі ціни на продукти, які ЗСУ вони будуть постачати у великих об'ємах. А на їжу, яка користується великим попитом, ставили високу ціну. Це дозволяло занижувати ціну всього каталогу продуктів на папері, а на практиці Міноборони переплачувало. Тепер такого не буде.
І ми розділили ще найбільші лоти на декілька частин, щоб знизити їхню середню ціну. Це надасть можливість менш потужнім компаніям також брати участь в торгах і створити здорову конкуренцію. На тендер ми виставили 30 лотів, а до цього було 22. Напередодні Рахункова палата оприлюднила звіт аудиту щодо ефективності використання коштів на придбання речового майна, забезпечення харчування військових у першому півріччі цього року. І згідно з ним, придбання найбільш вживаних продуктів, воно здійснювалося за цінами, які в середньому десь на третину перевищували ринкові. Власне, як ви можете прокоментувати цей звіт і як не допустити подібних явищ у майбутньому? Ну, по-перше, ми дуже вдячні Рахунковій палаті, тому що будь-який репорт – це таке підґрунтя, це така основа, яку ми можемо використовувати. Це проведена велика робота для нашої роботи з агенцією, щоб не допустити тих помилок, які були. Як я вже зазначав, ми встановили деякі запобіжники, це кепи, щоб ціна не була високою, а також і встановили нижню границю, як я вже зазначив, щоб не можна було маніпулювати. Також я б хотів би зазначити такі важливі речі, як які ми впровадили для запобігання корупції. Це перше, це антикорупційні запобіжники, вбудовані в основу оцих процесів агенції. Це стосується як процесу відбору кадрів, так і взаємодії з постачальниками, проведення тендерів на закупівлю там тощо. Якщо казати про рекрутинг, то кожен кандидат проходить перевірку на конфлікт інтересів. При ухваленні, скажімо, рішень дотримуються принципи наявності двох пар очей. Тобто має бути принаймні дві людини, які дивляться на ситуацію і мають дійти згоди, що все треба виконати саме таким чином, а не інакше. Інший важливий момент, який я хочу зазначити, це максимальна автоматизація та цифровізація, щоб людина не втручалася у процеси. Тобто це human factor. Також агенція здійснюватиме перевірку постачальників і продукції на стадії визначення переможця і на стадії виконання контрактів. У постачальника перевірятимуть фінансові показники, наявність корупційних правопорушень у розрізі антимонопольного законодавства. І по продукції, наприклад, чи не застосовувалось до товарів санкційне обмеження, як Україна, так і країн-партнерів. Постачальники обов'язково перевірятимуться на предмет зв'язків із політиками, чиновниками, щоб мінімізувати корупційні ризики, звести їх до нуля. І саме головне, що закупівлі будуть проводитися через електронну платформу для публічних закупівель, всім відомо, ProZorro. Вся інформація про тендери там є відкритою. Кожен охочий може подивитися, що придбала, де ж установа, на яких умовах, за скільки і в кого. Дуже дякую, пане Дмитре, що роз'яснили ці важливі моменти. Я нагадаю про реформу держзакупівель на потреби армії. Ми говорили із Дмитром Клименковим, заступником міністра оборони України.